Перші новини вівторка у студії разом з вами Тетяна Будь. Доброго ранку. Двоє українських військових поранені. Минулої доби на сході штаб АТО зафіксував 5 ворожих обстрілів з боку російських окупантів. З гранатометів та великокаліберних кулеметів вони били в районі Новгородського та Луганського. Біля Павлополя та Авдіївки бойовики вели вогонь з потужних мінометів і стрілецької зброї, а околиці Водяного противник обстріляв з БМП. Селище Зайцеве, через яке проходить лінія розмежування, ворог обстрілює мало не щодня. Українські бійці на провокації не відповідають, але пильнують, аби до їхніх опорних пунктів не підібралися диверсанти. Одного затримали напередодні. Про вдалу операцію армійців і розвідників розкаже Ігор Леванок. Я вийшов на нього, ну і там команду, там все, стій, кидай зброю, все. Миколій 24, старший сержант української армії. Напередодні хлопець відзначився. Під час бою особисто взяв у полон озброєного бойовика. Випустити його на дорогу десь приблизно свій рівень. От. Коли виходив, я вже тоді замітив, що він вже відстріляв патрони свої, скинув. Армійці кажуть, того дня поблизу Зайцевого окупанти били по наших позиціях зі стрілецької зброї. Під прикриттям вогню кілька бойовиків пішли в атаку, тож командування вирішило провчити знахабнілих найманців. Було прийнято рішення на те, щоб даного військовослужбовця підпустити ближче. Я коли прибув з групою на дане місце, то спостерігав картину, як вже сержант сидів зверху полоненого нашого. І зв'язуємо рукою. Дані заходи були проведені спільно із військовою контррозвідкою СБУ. А це і є той самий бойовик у старій російській формі та потертих кирзових чоботах. 47-річний Ігор Солоїд із Горлівки. Воює з 15-го року. Каже, взяв зброю, бо треба були гроші. Бідкається, життя у псевдореспубліці не мед. Який моральний стан особливо складно? Ну, якщо вот купив, ми наркотики употребляємо. Никакого, можно сказать. Это приходят чисто, вот, их сейчас называют, особенно молодежь, 15-тысячники приходят, чтобы только деньги получать. Після затримання Солоїда бойовики почали брехливу кампанію. Мовляв, українці його накачали психотропами, тому він таке розповідає. Наші солдати із цього тільки кепкують. Ну, чай пропонували. Той, що ми п'ємо, там, в принципі, ніяких психотропних. Ну, він відмовився, він попросив тільки сигарету. Полонений розповів, накази відкривати вогонь під час перемир'я віддають росіяни. Прикази це отримують від совєтників російських. Сьогоднішнього дня, наприклад, там з 12 дня можна вже вести вогонь. І вказівки своїх господарів найманці виконують справно. Час від часу з боку бойовиків у Зайцевому гриміли постріли. Перемир'я в нас. За українськими законами бойовику світить стаття за тероризм і 15 років за ґратами. Якщо не є оправдання, прощення, прошу прощення. Бійців, які взяли бойовика, відзначать державними нагородами. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Анатолій Воробей з Донеччини. Новини телеканал «Інтер». Спередити на Донбас другу місію послів із питань політичної безпеки пропонує президент України. Про це йшлося на зустрічі Петра Порошенка з віце-президентом Єврокомісії Федеріко Могеріні. Глава держави нагадав, що перша делегація відвідала окуповані території 3 роки тому і тепер має знову оцінити ситуацію в регіоні. Обговорили також можливість ведення миротворчої місії ООН. Петро Порошенко сподівається, що Брюссель нарешті визнає Росію агресором і надасть Україні оборонне озброєння. Твердо переконаний, що через 4 роки російської агресії проти України вже настав час для Європейського Союзу назвати агресора агресором та стороною конфлікту. Щодо миротворчої місії, то безумовно ми працюємо з ООН через країни-члени ЄС і з нашими міжнародними партнерами, щоб кожен крок був настільки ефективний, наскільки це можливо, і був спрямований на повне впровадження Мінських угод. Бачила, але не зупинилася. В суді Харкова напередодні слухали головну обвинувачену у справі про смертельне ДТП на Сумській. Тоді, нагадаю, загинуло 6 людей. Докладніше матеріалі наших кореспондентів.
Зайцева просить вибачення потерпілих. Каже, що визнає свою провину і пам'ятає той вечір. Після ресторану їхали до подруги додому. Швидкість «Лексуса» не менше, ніж 80 км за годину. Побачивши миготливий зелений, а потім і жовтий, на світлофорі вирішила не зупинятися. Добре бачила і «Фольксваген», який стартував на жовтий з іншого боку перехрестя. Почала сигналити. Остановився, а почав різко рухатися і, наоборот, набирати скорость. Коли буквально в момент удару я резко ударила по тормозу і повернула немного вправо. Вже я не управляла автомобілем. Зайцева підтверджує, за 2 роки водіння отримала 6 протоколів про адмінпорушення. Каже, на дорозі пригонів не влаштовувала. Наркотики ніколи навіть не пробувала, але після травми голови страждає від головного болю. Напередодні випила таблетку пенталгіна, знеболювального, що містить опіати. Яке ваше взагалі самочувствие здоров'я було в день происшествия і перед? В день происшествия я чувствовала себе нормально. Та хто призначив ці ліки і чи був рецепт? Відповіді немає. Якщо рецепт врача не був виписаний, у мене буде наступний питання. Де конкретно взяли пенталгін? І був ли пенталгін в принципі? Чому їхала центром міста в годину пік з перевищенням швидкості, Зайцева теж відповісти не змогла. Якою була причина перевищення вашої швидкості? Не можу відповісти на цей питання. Обвинувачувана обіцяє допомагати постраждалим після того, як вийде на волю. Батько загиблої у ДТП Діани Берченко називає допомогу від сім'ї Зайцевої фікцією. Нам надо были лучшие доктора. Как вы считаете, вот эти, которые перечисленные деньги, они оказали помощь эффективную или фиктивную? Или просто для статьи, что смягчающие обстоятельства? Другого підозрюваного, Геннадія Дронова, на його прохання допитуватимуть після того, як заслухають усіх 15 свідків. Олександр Васильченко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Рада ЄС продовжила на півроку санкції проти Росії за порушення суверенітету та територіальної цілісності України, окупацію Криму, війну на Донбасі. Обмеження стосуються 150 людей та 38 компаній. Йдеться про заморожування активів та заборону на в'їзд до країн ЄС. Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля отруїли речовиною, створеною в Росії. Про це заявила прем'єр Британії Тереза Мей в парламенті. За її словами, проти Скрипаля та його дочки застосували нервово-паралітичну речовину під назвою «Новичок». У британському уряді відповідальність за напад найімовірніше покладають на Росію. Мей вимагає від російського посла пояснити ситуацію. Із висновками Лондона погодилася і в Держдепі США. Уряд дійшов висновку, що найімовірніше Росія відповідальна за напад проти Сергія та Юлії Скрипалів. Тому є лише 2 можливих пояснення того, що відбулося в Солсбері 4 березня. Або це було прямим актом російської держави проти нашої країни, або російський уряд втратив контроль над потенційно руйнівною речовиною і дозволив їй потрапити в руки інших. У польському уряді відправили відставку одразу 17 заступників міністрів. Так, новий прем'єр Матеуш Моравецький запроваджує нову систему управління. Скорочення кількості чиновників він анонсував ще тиждень тому. Мета реформи – зменшити витрати на бюрократію. На думку опозиції, звільнення кардинально ситуацію не змінять, адже більшість скорочених просто переведуть на нижчі посади. Венеція пішла під воду після сильних злив, затопило третину історичного центру міста. Мерія заявила, що вода піднялася майже на 2 метри, щоправда, за деякий час почала спадати. Для перехожих поставили спеціальні пішохідні містки, про потерпілих чи руйнування не повідомляють. Біатлоніст Тарас Радь виграв для України ще одне золото Паралімпіади. 18-річний спортсмен з Тернополя був найкращим на дистанції 12,5 кілометрів. Він не пропустився жодного промаху, що дало йому перевагу над всіма суперниками. Бронзу здобула і наша біатлоністка Людмила Ляшенко. Тепер в активі української паралімпійської збірної 11 медалей, 4 з яких золоті. Продовжимо говорити про актуальні новини рівно о 8:00. Всім світлого і теплого початку нового дня.